наслідки російських обстрілів і атак по українській енергетиці. У нас з'являються одна за одною заяви від Міністерства енергетики, від Укренерго, інших компаній, які якраз займаються і генерацією електроенергії, і дистрибуцією. І мова йде про те, що після вчорашніх атак по українській енергосистемі знову ж таки було пошкоджено і об'єкти генерації електроенергії, і об'єкти її дистрибуції і збереження, скажімо так, накопичення. І ось бачимо одну із електростанцій, це Ладижинська електростанція, яка теж опинилася під ударами росіян. Вчора вночі постраждало, як коментують у управлінні Укренерго, постраждало дуже багато важливих електростанцій за останні декілька місяців, і за останню добу так само 3 електростанції ДІТЕК опинилися під ударом, 2 ГЕС. Тому в Україні відчутний дефіцит електроенергії зараз у системі, і імпорт за кордону, допомога наших сусідів навіть не покриває цього дефіциту. Дуже масштабні пошкодження і втрата генерації, вона може позначитися також на балансі електроенергії в нашій системі, тому просять споживачів економити і дуже уважно ставитися до споживання зараз електроенергії. Про те, якими конкретно можуть бути наслідки для нас от уже в найближчій перспективі часовій щодо системи електроенергії, наслідків російських обстрілів, спілкуємося далі з Геннадієм Рябцевим, експертом з енергетики в нашому ефірі. Пане Геннадію, доброго ранку. Раді вас вітати в ефірі 24. Доброго ранку, навзаєм. Отже, хотів би запитати щодо вашого коментаря про те, наскільки критичними зараз є пошкодження нашої енергосистеми. У нас повторюються російські масовані удари і ракетами, і дронами по об'єктах генерації електроенергії. І, власне, що ми можемо зафіксувати на цей момент? З чим ми залишаємося в нашій енергосистемі, з якими ресурсами і можливостями, і як довго цього може вистачати? Ситуація є складною, але контрольованою. Тобто так, дійсно пошкоджені великі теплоелектростанції, і проблема зараз основна в нестачі маневрової потужності. Тобто, якщо впродовж дня генерація електричної енергії приблизно відповідає обсягам споживання, то в пікові години, вранці і ввечері, коли найбільше споживання, електричної енергії не вистачає. І якщо, наприклад, в ранкові години можна покрити нестачу за рахунок імпорта, то з 19 до 22 години, може навіть і більше, тобто додаючи по годині, тобто з 18 до 23, електричної енергії, яка генерується в Україні, недостатньо для забезпечення всіх обсягів споживання. І навіть імпорту тут не вистачає, причому не лише через те, що його там обмежені обсяги, але через те, що неефективно передавати електричну енергію на великій відстані від західного кордону до, наприклад, до Східній області чи в Південній області. Тому і лунають зараз заклики оператора системи передачі Укренерго, операторів системи розподілу Обленерго, генеруючих компаній і Міністерства енергетики щодо необхідності раціонально використовувати електричну енергію саме надвечір. І якщо це буде здійснюватися, якщо ці заклики почують не лише побутові споживачі, але й промисловість, суб'єкти господарювання, які будуть зменшувати там рівень освітлення, раціонально використовувати електричну енергію під час виробництва ввечері, під час там другої, третьої зміни, то тоді можна буде уникнути обмежень. Але якщо цього не буде, то тоді Укренерго попереджає про можливості аварійних вимкнень спочатку промисловості, а потім, якщо це не дозволить збалансувати
енергію, то тоді може йти мова і про побутових споживачів. Тобто зараз існує нестача енергії в вечірні години, тобто баланс є хитким, але не можна сказати, що нинішня атака щось суттєво змінила в балансі чи якісь критичні наслідки мала. На жаль, ДТЕК повідомляла про щонайменше 160-170 атак. Тобто це означає, що саме стільки було влучань або пошкоджень, тому додалося ще десяток. Знову 3 електростанції під ударами, і ніхто не гарантує, що це не повториться і далі. Скоріше навпаки, профільні експерти попереджають, що такі удари по енергетичній інфраструктурі триватимуть впродовж всього літа і наступного опалювального сезону, де й взагалі впродовж цієї війни.